Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Сьогодні це програма про те, що в нас заради своїх дріб'язкових амбіцій можуть спаскудити навіть те, що ніби неможливо спаскудити в принципі. Дивіться сьогодні у випуску. Шахрайство на довірі. Ми вам доведемо, яким чином ця система скомпрометована. Скільки народних депутатів потрібно, щоб підробити документ? Она там появилась, когда я решу об этом описать в своих мемуарах, я об этом опишу. Понад місяць тому, під час запуску системи електронного декларування, відбувся інцидент, який сильно збентежив дуже невелику кількість людей. А широкий загал, як водиться, не надто зрозумів, що, власне, відбулось. Тому що йдеться про електронні ключі, комп'ютерні сертифікати і інші складні речі, розбиратись в яких ніхто надто й не прагне. Хоча вони дуже важливі, і від них залежить все те, що нас оточує. Але якщо говорити дуже-дуже просто, то вплив і дія усіх ваших документів, паспорту або водійського посвідчення, тримається виключно на тому, що державна структура не буде роздавати їх, як їй заманеться, а мусить чітко дотримуватись процедур. Зараз Аліса Юрченко розповість, як це виглядає у житті. Так виглядає сайт Державного реєстру декларацій. Це і є та система електронного декларування, у подіях навколо якої вже неважко було заплутатись. До 30 жовтня усі топ-чиновники вперше мають заповнити на цьому сайті власну електронну декларацію. Ми здійснили першочергові кроки, пов'язані із запуском системи електронного декларування. Реєстр декларацій адмініструє новий державний орган – Національне агентство з питань запобігання корупції – НАЗК. Зараз Нацагентство – це 4 представники керівного складу та апарат. Зараз, в принципі, у нас комплектація близько 200 працівників. А розробляла першу версію реєстру приватна компанія «Міранда» на замовлення програми розвитку ООН в Україні. Доступ к системе мы передали, соответственно, 22 и 23 августа. Нас тогда обвинили в том, что система чему-то не соответствует, и Держспецзв'язок определит того, кто будет дорабатывать эту систему. Щоб подати електронну декларацію, потрібно увійти в систему. Щоб увійти в систему, треба мати ключ. Звичайно, не такий, а електронний. Такі ключі видають спеціальні центри сертифікації ключів, акредитовані в Мін'юсті. Ключ – це файл, який містить унікальний набір символів. Простіше кажучи, це дуже довгий пароль. Настільки довгий, що його неможливо ані підібрати, ані випадково повторити. Він дозволяє ідентифікуватись та накласти електронний цифровий підпис. Як виглядає вхід у систему декларацій за допомогою ключа, демонструє Руслан Рябошапка, один з членів Нацагентства з питань запобігання корупції. Представники органу, який веде реєстр, теж мають подавати до нього власні електронні декларації. Будемо пробувати намагатися війти в систему і починати процес заповнення декларації. Так, вибираємо центр сертифікації ключів органів юстиції. Вибираємо сам ключ. Пароль я вам не буду відкривати і намагаємося війти в систему. Поки Руслан Рябошапка очікує на ідентифікацію системою, повернімося у 19 серпня. Того дня його прізвище згадували на спільній прес-конференції 2 народні депутати з різних політсил – Антон Геращенко з Народного фронту та Іван Вінник з блоку Петра Порошенка. Сегодня в системе появилась декларация электронная, заполненная неизвестным лицом от имени Руслана Рябошапки, члена НАЗК, в которой указывается, что Руслан Рябошапка получил 25 миллионов гривен от разработчика програмного обеспечения в качестве доходов. Політики неодноразово пояснили мету цієї диверсії. Ми вам доведемо, яким чином ця система скомпрометована. Система не стоит даже ломаного гроша. Це є мотлох, Проходной двор, а не система. доведено, що система скомпрометована. Розміщення фальшивки депутати назвали хакерським зламом від хакерів-патріотів. Може, ви розкажете, хто ці люди і як ви з юридичної точки зору трактуєте от такі дії? І реальні представники громадськості, які дійсно дбають про народ України, майбутнє України, стабільність, взагалі ситуація, яка зараз є в Україні, вони зробили цю роботу. У Нацагентстві, яке веде реєстр, провели внутрішню перевірку. Комісію очолював Сергій Богачов,
Висновок перший – зламу реєстру не було. Несанкціонованого втручання в роботу системи не відбулося. Що це означає? Значить, ця декларація була подана за допомогою дійсного електронного ключа, який не належав члену Національного агентства Рябошапці Руслану Георгійовичу. Отже, в систему електронного декларування увійшли штатним способом – за допомогою офіційного електронного ключа. Саме так, як це робить справжній Руслан Рябошапка зі своїм власним ключем. За хвилину до того, як Руслан Рябошапка увійде таки в систему за допомогою свого, зазначу, ключа, а Аліса Юрченко розповість, що ж там трапиться далі, я скажу кілька слів про довіру. Адже в основі дії електронних ключів або вашого паспорту, знову ж таки, лежить саме вона. Коли на кордоні ви показуєте свій паспорт і інша країна його визнає, чому так відбувається? Тому що дві країни уклали угоду довіряти документам громадян одна одної. Звідки ця угода? Дві країни вивчають процедуру видачі цих документів, переконуються у її безпеці і надалі домовляються довіряти одна одній в тому, що цю процедуру буде дотримано. Ситуація, коли одна із сторін починає роздавати свої офіційні паспорти направо-наліво невідомо кому, вона жодною процедурою не передбачена. І, як ви самі розумієте, довірі не сприяє. Всередині країни ситуація абсолютно така сама. Так, ми ввійшли в систему. Електронний ключ справжньому Рябошапці видавав Центр сертифікації ключів держпідприємства «НАІС». ЦДП засноване Мін'юстом. Всі члени НАЗК централізовано отримали... Я би сказав, весь апарат НАЗК. Система електронних декларацій приймає ключі, згенеровані низкою акредитованих центрів. Такі центри є не лише в Мін'юсту, але й у Фіскальної служби, Збройних сил, Укрзалізниці, Держспецзв'язку, банків тощо. Ключ необхідний для ідентифікації декларанта. Коли його вводять в систему, вона запитує в центру сертифікації, чи видавався такий ключ і чи дійсний він зараз. Якщо від центру приходить відповідь «так», декларант потрапляє в систему. А потім підписує за допомогою того ж ключа декларацію. Система сверяет валидность данного ключа с центром, который ее выдал. Если система подтверждает, что ключ на данный момент действителен, то пропускает эту декларацию, и она дальше идет в документооборот внутренний, который предполагается регламентами работы системы. Згідно з висновком комісії НАЗК, саме це і відбулося під час публікації фальшивої декларації Рябошапки. Система отримала підтвердження, що ключ справжній. Цифровий підпис, який лишився на декларації, містить дані про того, хто видав ключ. Зафіксовано сам факт, що в даному файлі є гіперсилка на адресу УСС. Це підприємство Держспецзв'язку, яке займається видачею електронних ключів. Повна назва УСС – Українські спеціальні системи. Це донька Держспецзв'язку. Структури, яка відповідає за захист державних електронних ресурсів і була незадоволена системою електронного декларування. Зараз немає чого приходити, у нас був конфлікт. В принципі, цей конфлікт продовжується і далі. Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації, яка ще з першого дня казала про можливість компрометації, незахищеність системи належним чином. Висновок про наявність у ключі, яким підписана фальшива декларація Рябошапки, даних про автора УСС, чітко зафіксований у звіті комісії. І це надзвичайно важлива інформація. Законно отримати електронний ключ на ім'я Рябошапки ані я, ані ви не зможете. Бо центр, який видає ключ, повинен перевірити ваш паспорт і код. І засвідчити, що вони видані вам під ваші персональні дані. Видати справжній електронний ключ на ім'я Рябошапки не Рябошапці – це кримінал. Все одно, що видати паспорт на справжньому бланку на несправжнє ім'я. Це фактично виданий подільний паспорт. Де народні депутати або їхні спільники взяли той електронний ключ? Смотрите, у меня или у Винника, никаких ключей не было, это первое. Второе, что касается самой системы программного обеспечения, она была и остается полностью дырявой, не соответствует стандартам безопасности. Разработанную ООО, еще раз объясняю. Це ключ, який державне підприємство УСС. Ви, як народний депутат, перевіряли цю інформацію? Значит, еще раз вам повторяю. Державне підприємство може видати під фейкові персональні дані. Вы сейчас задаете вопросы, касающиеся государственного предприятия УСС. Прошу вас обратиться в государственное предприятие УСС и получить об этом информацию. Ви повідомили про те, що ця декларація з'явилася в мережі. Яким чином вона там з'явилася? Она там появилась.
Она там появилась, когда я решу об этом описать в своих мемуарах, я об этом опишу. Так само конструктивно нардеп відповів і на прес-конференції. Замість відповіді перейшов у наступ. Вы можете прямо сейчас зайти на портал НЗК.gov.ua и продемонстрировать, как вы вошли в систему? Я в эту систему не входил. И я сейчас здесь вам показал. Я показал скриншоты, и вы сейчас, вот после того, как выйдете с этой пресс-конференции, разработчик этой системы, зайдите и посмотрите, что вы наделали, что вы предлагали нашей стране. Хто вносив ці дані? Слушайте, я не знаю, кто их вносил. Обратитесь, пожалуйста. Да, это мои вопросы. Звідки ви дізналися про те, що ця декларація опублікована? Это мои вопросы. На відміну від Геращенка, Іван Вінник спробував запастися поясненнями. Сертифіковані ключі дають атестовані спеціалізовані в Мін'юсті компанії, які перевіряють особу, яка подає свої паспортні дані, і відповідно отримує електронний ключ. А система станом на, не пам'ятаю, на 15 серпня вона приймала будь-які ключі, навіть генеровані будь-яким генератором ключів без перевірки особи, яка стоїть за цим ключем. От і все. За версією Вінника, ключ несправжнього Рябошапки був згенерований виконавцями за допомогою неназваної програми, а не виданий акредитованим центром сертифікації ключів. І система електронного декларування його прийняла. Версія політика прямо суперечить результатам внутрішньої перевірки НАЗК. Зафіксовано сам факт, що в даному файлі є ссылка на адресу УСС. Це підприємство Держспецзв'язку. І ще низці доказів. Після скандальної прес-конференції програмісти знайшли на сайті ОСС сертифікат на ключ, який містить саме ті персональні дані, що внесли у фальшиву декларацію Рябошапки. Після перевірки сразу рядом спеціалістів, причому як українськими, так і некоторыми зарубіжними, було підтверджено, що сертификат ключей настоящий, и он при его использовании порождало юридически значимые последствия. Особливо обтяжує даний інцидент те, що оцей підробний паспорт на офіційному бланку видала не просто державна структура, а саме та структура, яка мала б слідкувати за дотриманням правил безпеки у цій сфері. Ну, тобто, давайте відверто, депутати навряд чи розуміють, що, власне, відбулось. Це широкі люди, їм все одно про що на прес-конференції поговорити. Однак у державному підприємстві українські спеціальні системи працюють люди, які чітко розуміють, що вони накоїли, а просто їм начхати. Сертифікат, завантажений із сайту ДП ОСС, кожен може перевірити за допомогою програмного комплексу, який пройшов експертизу Держспецзв'язку. Це називається ІТ, користувач ЦСКА-1. Це ми зараз і зробимо. Завантажимо згадану програму із сайту АЦСК фіскальної служби. Ми йдемо в розділ програмне забезпечення. Відкриваємо саме цей комплекс ІТ-користувач. І завантажуємо. Імпортуємо сертифікат ключа несправжнього Рябошапки і перевіряємо. Реквізити ЦСКА, який видав ключ. Угу. Українські спеціальні системи, тобто державне підприємство під контролем. Реєстраційний номер. Угу. А ідентифікаційний код особи, якою ми видавалось ключ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2. Саме цей ідентифікаційний код, а точніше випадковий набір цифр замість коду, депутати засвітили на скріншотах процесу заповнення фальшивої декларації. Те, що трапилося далі із сертифікатом з сайту ОСС, який ми перевіряємо, тільки доводить версію про причетність держпідприємства. Сертифікат відкликали, щойно про нього почали говорити програмісти. Некоторое время после публикации опубликованный ключ можно было скачать непосредственно с сайта УСС. Это длилось там считанные часы. После этого УСС внес этот ключ в список, удалил у себя на сайте, но внес его номер в список отозванных ключей. Тем самым признав, де-факто признав, что ключ его, и он пометил его как ранее выданный, но теперь недействительный. Ще за кілька годин сертифікат зник із переліку відкликаних. Але сертифікат і списки відкликаних ключів програмісти встигли завантажити. І це беззаперечні докази. Эти данные сами в себе содержат электронно-цифровые подписи, поэтому их проверка может быть осуществлена вне зависимости от того, есть они на сайте УСС или нет. Перевіримо ці документи у самому УСС. Тим більше держпідприємство надає офіційну послугу – підтвердження справжності цифрового підпису на електронних документах.
коштує 60 гривень. В центрі сертифікації ключів є така послуга, як експертиза ключа. Як її можна замовити? У мене є список телефона, позвоню, пускай. Раптом з'ясовується, послуга є, але надати її нам не можуть, бо немає актуальних тарифів. Саме зараз їх переглядають. Коли будуть нові, невідомо. Але ж на сайті інформація опублікована про те, що ви таку послугу не даєте? Переглядаєте тарифи? На додачу до тарифів УДП засумнівалися в тому, чи мають взагалі право надавати такий експертний висновок з нормативної точки зору. Не врегульовані ці питання. Дивовижна ситуація. Можливо, депутати, які викривали систему декларування, допоможуть з'ясувати роль держпідприємства УСС в цій історії. Іван Вінник спершу робить вигляд, що не розуміє, про що йдеться. Програмісти опублікували цей ключ, і цей ключ був виданий державним підприємством УСС. Це була, виходить, це була декларація Рябошапки? Це була декларація не Рябошапки, але це був ключ, виданий на фейковий ім'я. Потім робить рішучу заяву. Хорошо, значить тоді треба посадити всіх, хто вчинив злочин. І миттєво втрачає інтерес до можливого злочину. Ходити в УСС я не бачу ніякого жодного сенсу. В Антона Геращенка такий інтерес і не з'являвся. Ви готові написати листа на державне підприємство УСС для перевірки того ключа, який опублікували програмісти? Народний депутат Костенко вже написав цілий ряд документів і писем. А це директор ДП УСС. Напередодні скандалу із фальшивою декларацією Рябошапки він фігурував в іншому. Річ у тім, що УСС не лише видає електронні ключі, але й надає послуги хостингу та розміщення серверів для великої кількості державних реєстрів. Сервери реєстру декларацій теж обслуговуються саме в ДП УСС. Влітку Тарас Олійник офіційно попереджав, що саме цей реєстр УСС може відключити від безперебійного живлення. Це означає, що ми не можемо нести відповідальність за працездатність цього обладнання. Якщо вдруг виключиться світло, то якщо обладнання вийде з ладу, ми за нього не відповідаємо. Ми з вами заочно знайомі, коли ви намагалися відімкнути від резервного енергозбереження власне систему декларування. Хотіла би запитати у вас зараз, хто саме у державному підприємстві, в центрі сертифікації ключів державного підприємства УСС видав той фейковий ключ на ім'я Рябошапки? Ніхто. Перевіряла. Держспецзв'язку, Мін'юст, Кіберполіція не видавало ключ на Рябошапку ДП УСС. За моєю інформацією не видавався, ще раз кажу, тому що у нас підприємство велике, за результатами перевірки у нас немає інформації, що видавався цей ключ. Перевірка ДП, за словами Тараса Олійника, проводилася через депутатський запит нардепа Павла Костенка. І от інформації про те, що видавався цей ключ, який є в запиті пана Костенка, депутата, за результатами перевірки немає інформації про те, що він видавався АЦСК УСС. Зверніться до депутата, він вам надасть цю відповідь. Звернулися. Нардеп Павло Костенко взагалі-то просив УСС провести експертизу ключа в його присутності. Однак до ТП його так і не запросили. І офіційного експертного висновку щодо ключа на запит не надали. Зрозуміло, що вони не збиралися не робити ніякої експертизи. Усе, що повідомило ДП листом, що вони Рябошапці ключа не видавали, що Рябошапка офіційно ключа не отримав. Звісно, УСС не видавав ключ Рябошапці. Це зрозуміло і без перевірки. Сам Рябошапка каже, що до УСС за ключем не звертався. Питання, на яке мала дати відповідь перевірка, зовсім інше. Кому насправді видавався електронний ключ, сертифікат на який засвітився на сайті УСС і містив інформацію про власника Рябошапку. Але жодної згадки про сам ключ із конкретним реєстраційним номером у відповіді УСС на депзапит немає. Якщо для того, щоб політично зламати довіру до тої бази, до бази НАЗК, був виданий офіційний ключ, а пізніше проведена прес-конференція, вже політична, тоді ми можемо говорити, що рішення про видачу того ключа було кимось політично зверху спроєктовано. І тут постає питання тепер відповідальності тих людей. Замовники та виконавці шоу із фальшивою декларацією Рябошапки цілилися в один будинок, а підірвали низку сусідніх кварталів. Хотіли скомпрометувати систему електронних декларацій, а влучили у систему електронного цифрового підпису.
Вона охоплює куди більше сфер життя, ніж одне декларування статків. Оформлення нотаріусами права власності, звіти в податкову та електронні податкові накладні, судові рішення у відкритому реєстрі. Усі ці документи оформлюються за допомогою електронного цифрового підпису. Гарантом того, що ваш підпис саме ваш, виступає підприємство, яке його видало. Якщо державний орган безкарно видаватиме ключі на чужі прізвища, довіри не буде не тільки до цього органу. Це загроза всім сферам, де використовується електронний цифровий підпис. Ну і наостанок про електронне декларування. Воно має завершитись вже буквально за тиждень. І, на жаль, не маємо сумнівів, що воно принесе багато сумних історій. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.